Віце-прем'єр-міністр України Сергій Тегибко переконаний, що без роботи журналістів не можна подолати пороки в суспільстві і державі. Як передає кореспондент Уніан, про це він сказав на прес-конференції в Донецьку. Тегибко наголосив: «Я взагалі спокійно ставлюся до того, що кажуть журналісти. За все треба відповідати, на все давати пояснення. І бажано дуже швидко реагувати». При цьому він зазначив, що написане може і не подобатись комусь, але без роботи журналістів не можна подолати пороки в суспільстві і державі. Тож, щось подобається, щось не подобається – нічого. Без четвертої влади справи теж не буде. Корупція процвітатиме і все інше ще гірше буде набагато, вважає віце-прем'єр-міністр. Звертаючись до журналістів, Тегибко сказав: «Тому тут у вас своє завдання – ви робите свою правильну справу».